Рішенням виконавчого комітету Мукачівської ОТГ тимчасово призупинили видачу дозволів на проведення земляних робіт. Рішення ухвалили у зв'язку з настанням осінньо-зимового періоду та погодніми умовами, які спричиняють порушення технології проведення робіт з відновлення дорожнього покриття та благоустрою. Видача дозволів на проведення земляних робіт припиниться на період з 22 листопада по 15 березня 2021 року, крім аварійних робіт та робіт, що проводять за рахунок міського бюджету. За виникнення нагальної потреби у проведенні земляних робіт, дозвіл на їх проведення може бути виданий за рішенням виконавчого комітету Мукачівської міської ради.